Розділ 25. Владичі володіння. Оликій не заходив до єпископського дому уже кілька днів, але завжди носив із собою в'язку ключів, тримав їх у лівій руці або упускав до кишені. Вночі на владичому дворі сторожувало двоє літніх міщан у кобеняках з відлогами. Вранці сторожі зникали за воротами замку. Того дня Оликій довго не виходив із світелки. Нарешті з'явився з ключами, для чогось глянув на вікна другого поверху владичого дому і важко, наче п'яний, почвалав до вежі. Довго піднімався на дерев'яний майданчик, спроквола долаючи кожну сходинку. Піднявся таки і відразу заходився відмикати замки та приводити в рух хитромудрі внутрішні запори. Справившись, він плечем штовхнув одну половинку важких дубових дверей на довгих металевих завісах із стрілчастими кінцями. І лиш простягнув руку до ліхтаря, як дверну пройму затінили людські постаті. «Хто тут?» Ледь устиг скрикнути та й замовк, потрапивши в чиїсь цупкі лабета. Замить його зв'язаного з мішком на голові кинули в підземелля. Він аж завив од болю, падаючи на кам'яну підлогу. «Лиш писнеш, зостанешся без голови!» Оликій лише тихенько стогнав. Тарануха і Яцко, озброївшись металевими лапами та ліхтарями, розбіглися в різні боки від кліті. Карпо, закривши двері на внутрішні запори, став коло ляди підземелля і сторожко прислухався до зовнішніх звуків. Десь через годину першим з'явився Тарануха. Його кобеняк з відлогою був у поросій павутині з розірваною полою. «Промацав усі закутки, а криївку не знайшов», – сказав він і подався на праве крило до владичих комор. Довго тріщали там зірвані ляди скринь, дошки від забитих ящиків, грюкали перекинуті діжки і кадовби, та повернулися козаки ні з чим. «Нема! Нічого нема!» Обтрусивши порохняву, шмигнули на владичий двір, а звідти до єпископського дому. «Закривайся зсередини, Яцку!» Почали із скрині, що в кімнаті із загратованим віконцем, в якій владика Кирило зберігав коштовності. Тоді промацали стіни, підлогу і також нічого не знайшли. Не виявили тайника і в службах першого поверху, хоч перевернули навіть гайдуцьку половину. Тарануха нервував, не говорив, а гарикав. «Погано шукаємо! Заглядай у кожну шпаринку!» Такої розкоші Яцкові бачити ще не доводилось. Кожна кімната обставлена дорогими меблями, дзеркалами та кришталем, увішана і устелена килимами, дорогими шатами на вікнах, наче тут жила вельможна вдова, а не єпископ. Але Тарануху не цікавило єпископське багатство. Він ладен був трощити ці дорогі меблі, бо, може, в Софі чи тому граційному дзиглику сховані бланкети, які йому вже почали снитись. У єпископській опочивальні вище килимів викрасовувалися ліплені амури. На вигадливих підставках поблискувало коштовне скло. Фаянсові фігурки на міфічні сюжети, чужоземні вази. М'які килими скрадали звуки під ногами. Так нічого і не знайшовши, через якийсь час вони знову пробралися до владичої вежі. «Може, їх взагалі не існує, тих проклятих бланкетів?» Аж вилаявся Тарануха, пожбуривши в куток металеву лапу. «Ану, ходімо до твого бранця!» – запропонував Ростопча. Оликій відчув поруч своїх кривдників, завовтузився у мішку і голосно застогнав.
Яцко грубо штовхнув Дворецького під бік і ткнув у груди за поясником. «Говори, як на сповіді, а то буде зовсім кепсько!» «Де бланкети?» – визвірівся Тарануха. «Не знаю, вельмошановний пане», – заскімлив Оликій. «Владика ховає свої папери так, що навіть пан Ярош не відає, де вони. Якщо хочеш втретє потрапити до наших рук, то розкажи владиці про наші відвідини». «Я мовчатиму, як риба», – простогнала людська гора в мішку. Розділ 26. Повстання у Жидичині. Юлина несподівано прибігла на луцький виселок. Украй чимось збентежена, вона мовби ще більше постаріла. У її змучених очах стояв невимовний смуток. Перечуваючи недобре, Мелешка кинулася до сестри. «Що трапилось?» Юлина гірко заридала. Дівчина розгублено пригортала сестру до себе, поправляла збите пасмо начесаної коси, втішала, як дитину. Нарешті Юлина трохи оговталась. «Яцка забили в колодки», – сказала, отхлипуючи. Через кілька хвилин Тарануха і Ростопча уже були на Сапалаївці, а звідти хутко поскакали на Жидичин. Самі не знали, як могли зарадити біді, але зараз головне розібратися, що там сталося. Коні гучно били копитами промерзлий шлях. На початку падолиста зненацька вдарили холоди і повалив сніг. Але сніг швидко зійшов, і знову зеленіла трава, де-інде прибита морозом. Береги стиру за голими вербами видавалися беззахисно відкритими. Ліс проглядався далеко, тільки ялинові бори, що чергувалися з листяними, стояли такі ж густі і ошатні, як і влітку. За півгодини вершники добулися Жидичинського закруту річки, де тіснився монастир і стояло село з княжим палацом у центрі. «Що будемо робити?» – захапався Тарануха. «Побачимо», – буркнув Карпо. «Головне не гарячкувати». Повернули у відкриті монастирські ворота, до конюшень, де господарював довготелесий Стах, нерішучої, але доброї вдачі чоловік. Він родом із Польщі, в монастирі прижився, бо не мав ніякої рідні. Приятелював із Яцком, підтримував Юлину, коли товариша не було в селі, інших жінок боявся. Мабуть, через ту боязнь і до ченців пристав. Стривожений і похмурий Стах розповів. «Управитель ходив до князів, там наших двоє. Та нічого не вийшло. Четвертинський монастирських йому не передав. Наші виявилися заводіями». «Когось убили?» «Бог милував. Правда, кільком осаулам добре перепало. Погромили фільварок і пішли на палац. А коли надвірна варта почала стріляти, розбіглися. От тоді наших і схопили». Стах завів коні до стайні. «Не розсідлуй!» Той ствердно кивнув головою, а тоді сказав. «Монастирських до Луцька повезуть нашою підводою, але її охоронятимуть князівські гайдуки. То буде одразу після екзекуції. Мені управитель уже дав загад». Козаків те зацікавило. Знати б, скільки буде охорони. І жаль, що ліс голий, що Луцьк близько. «Постарайся бути за конюха». «Спробую». Тарануха і Ростопча попрямували до фільварку. На подвір'я фільварку зігнали все село. Прийшли також і монастирські, до них пристали Тарануха і Ростопча. Бунтівники полишили в фільварку добрі сліди. Кліті і скирти хліба на току згоріли дощенту. Люди розігнали по домівках худобу, забрали зерно. Монастирські збилися коло навісу, де зберігався реманент. Тут усе як після погрому – борони, мотики, дерев'яні плуги з металевими наральниками,
Решета валялися де попало, а коси, вила і навіть ціпи повстанці забрали, коли рушали на маєток. У натовпі стиха перемовлялись. Кажуть, що між повсталих хтось від Косинського був. Таке скажеш. От чоловіка чула. Жінки заколоткованих повстанців голосно тужили. Плакала малеча. Над натовпом стояв глухий гамір. Осавули стояли окремо, деякі з пов'язаними головами, але поглядали на селян. Пригнали забитих у колодки. Надвірних козаків більше, ніж ув'язнених. Побратими одразу впізнали Яцка. Он він, четвертий. Ростопча подав йому знаки, але той не помічав. Щось говорив управитель, когось викликали з натовпу. Карпате злило. Почалася екзекуція. Тих, хто в колодках, клали на кобилу, били до крові, до непритомності. Якась жінка кинулася захищати чоловіка, її схопили і нещадно били нагаями. «Убивці! Кари на вас нема!» Ростопча облизав пересохлі губи. Сипнув сніг, трусив і трусив, наче збирався приховати панські злочини. За монастирською підводою із 2 бунтівниками у колодках скакало 4 надвірних гайдуки князя. Кіньми правив Стах. В'язні лежали горілиць, бо колодки ні сісти, ні повернутись. Підморозило, і підводу немилосердно кидало на всібіч. «Ти, верста, поганяй!» – прикрикнув на Стаха передній гайдук, мабуть, старший. Стах бачив муки Яцка при кожному струсові, намагався об'їжджати вибоїни на нерівній дорозі. «Тримайтесь, хлопці!» – шепотів він. «Ще побачимо, чия візьме!» Домовились, що Тарануха і Ростопча нападуть невдалік Яровиці, де ліс і річка сходяться найвужче. Там ялинник, глухе місце. Під'їжджаючи до умовного місця, Стах зумисно притримав коні, щоб не проскочити далі. Гайдуки всю дорогу мовчали. Стах подумав, що в них прокинулась совість. Та носатий, який їхав поруч старшого, огрів візника нагаєм. «Псина монастирська, поганяй! Ти що, на кладовище їдеш?» «100 дяблів!» – стиха вилаявся Стах. Нараз позаду вчувся кінський тупіт. Гайдуки знервувались, але, побачивши, що подорожніх двоє, заспокоїлись. «Ти чув, лайдаче, швидше!» – прикрикнув старший. «Узявся шкурвий син!» – ошкірився Стах, а нога торкнулася схованої під сіном сокири. Вершники швидко наздогнали підводу, а коли лишалося 10 сажнів, рвонули раптом вперед і вихопили шаблі. Стах не встиг обернутись, як задні 2 гайдуки повалилися на землю. Тарануха схрестив шаблю із старшим. 4-й носатий уп'явся шпорами в боки свого коня і чкурнув до лісу. «Брешеш, княжий вишкрипку! Дожену!» Рвонув за ним Ростопча. Старший пробував захищатись, але виявився невправним рубакою. «Тобі тільки з канчуками діло мати!» Зле кинув Тарануха і сіконув гайдука так, що той навіки вгруз у сідло. Тимко вже ним не цікавився, скочив на землю і заходився збивати шаблею колодки із в'язнів. Стах допомагав сокирою. На спускові у виболок звільнені в'язні та спішений вершник з гнідим конем запетляли до складів коло Сапалаївської греблі, а підвода круто повернула в напрямку Жидичина. Закарпа Тарануха був спокійний. Навіть коли б він лишався проти 10 гайдуків, то й тоді не спасував би. Отже, із Ростопчею все буде гаразд. Розділ 27. Володимир. Року 1592-го, яко з осені, так і до нового літа,
не докучала зима, і снігів не було, і була та зима право безсніжна. Колами всі їздили. Так писав новгородський підсусідка Федір Євлашевський, чоловік довго бувалий у чужих краях, про зиму того року на Білій Русі. Такою вона була і на сусідній Волині. Але перед Різдвом ударили морози, надовго завалувала хуртовина. Козаки змінили кобеняки на довгополі кожухи. 11 січня 1593 року, незважаючи на мороз та снігові замети, до Луцька з'їхалось панство Наземські і Гродські сеймики. Шляхта внесла протестацію у Гродські книги, якою пропонувала припинити сеймики, бо оголошує себе мобілізованою на придушення повстання Косинського. Того ж таки дня вони послали свою постанову шляхті Волинського повіту із закликом до того згодного постановлення прихилитись. Але через 2 дні сталася подія, яка затримала відповідь сусідів. Помер владика Мелетій, Бреський і Володимирський єпископ. А 16 січня Сигізмунд III видав універсал. Сваволя низових козаків так далеко зайшла, що вони міста панів-сенаторів і шляхетських ворожим способом беруть і руйнують, над підвладними знущаються, маєтки грабують, а що ще важливіше, примушують давати їм присягу і обіцяти послух як людей шляхетського стану, так і міського. Те шкодить нашій повазі і загальному спокою. Успенський храм велично здіймався над засніженим Володимиром. Місто, огорнувшись зимовою ковдрою, сховало під нею усі свої тривоги і людські злидні. За білою чашею заплави луги поблискували у надвечірньому сонці церковні бані Зимнівського монастиря. Тарануха милувався околишніми пейзажами, які так вразили його минулого літа. Ростопча терпляче очікував початку вечірньої відправи. Уже 4-й день побратими у Володимирі приїхали слідом за владикою Кирилом, що прибув на постриг брестського каштеляна Адама Потія в бозі Іпатія, майбутнього єпископа Володимирського та Брестського. До Володимира з'їхались як на собор. Прибув київський митрополит Рогоза, львівський владика Гедеон Балабан, перемишльський єпископ Михайло Копестенський, який минулого року писав послання, що він не причетний до прихильників унії, холмський єпископ Діонісій Збуруйський та пінський владика Леонтій Пельчинський. Були ще якісь нижчі за церковним саном, та найбільше враження справив приїзд князя Острозького. Всі знали, що йому через Косинського не до постригу в ченці якогось там дрібного каштеляна, а він, бач, приїхав. Приїжджі жили в замочку коло храму, де козаки чекали початку відправи. Владика Мелетій провів останні місяці свого життя в городку, маєтності Києво-Печерської лаври, тому замочок довгий час був порожній і лиш тепер ожив. Доступу сюди козаки не мали. Тарануха тільки згадував, як добре жилося їм минулого літа у Зимнівському монастирі. Постригав Іпатія екзарх Кирило Терлецький у соборному Успенському храмі. На честь такої події вище духовенство зодягнулося в коштовні дорогі шати. У храмі горіли 1000 свічок і щедро курів ладан. Усі були піднесено урочисті, лиш владика Гедеон ходив насуплений. Найбільше цікавив Тарануху Іпатій Потій. Йому було десь 50, і він видався козакові спритнішим од владики Кирила. З-за нього і приїхали до Володимира. Ходили глухі чутки, що Потій ненадійний для православної віри, але його підтримував сам король. Тарануха став тінню майбутнього володимирського владики. Він знав усіх його слуг, з більшістю знайшов спільну мову,
хоч нічого певного про Потія сказати не міг. Бачив тільки, що він розумний, обережний і рішучий. Такий на шляху до мети не зупиниться ні перед чим. У Потія була власна думка про кожного. Він зверхньо усміхався митрополитові в спину, в його очах спалахували мстиві вогники, коли зиркав на Балабана, байдуже проходив мимо інших владик. До Терлецького ставився підкреслено ввічливо, але важко було повірити у щирість цієї ввічливості. Потій умів красиво говорити. Проповідь, яку він виголосив, відзначалася добрим знанням церкви і розумом. Від одного з його найстаріших слуг, ласуна Корчемної Сивухи, Тимко дізнався про численні пригоди із життя Адама Потія. Народився той на Забужжі, його предки мали 2 села на півдні Брестського воєводства. Учився спочатку в кальвіністській школі князя Родзивіла, відомого покровителя протестантів у Литві, а потім у Краківській латинській академії. Служив, як і батько, королівським писарем, земським суддею у Бресті. В 1589 році став там каштеляном міського замку. Одружився Потій із донькою волинського князя Федора Головні, надбав 6 дітей і жив, як вареник у маслі. Але після смерті дружини пустив за вітром усі свої маєтності, дуже збіднів, і це його травмувало. Одначе смерть дружини, а також її родинні зв'язки із Острозьким відкрили йому дорогу до багатої Волинської єпархії. В роки навчання Потій зрадив вірі батьків і прийняв протестанство. Потім зрікся протестанства і став ревно вихваляти православ'я. Словом, до святого Потію ще було далеко. «Заснув чи що?» – штовхнув Тимка Ростопча. «Уже священик до церкви пішов». Підтримуючи поле довгої ряси, священик простував по снігу від замочка чомусь один. Мабуть, щось змінилося у планах Божих слуг. «Ходімо і ми!» – пропустив Тарануха перед себе Ростопчу. Слідом за прихожанами козаки попрямували до собору. Тарануха, як і минулого літа, впіймав себе на думці, що храм чимсь його гнітить. Біля нього, грізного, великого, як гранітна брила, людина почувала себе придушеною. Воно, певно, так і мало бути. Будувався храм в епоху Володимира як символ могутності і незламності нової віри на Русі. Та історія храму була драматичною, хоч і обдаровувався він щедро. У напрестольне Євангелія вписувалися цілі села, бо храм був пантеоном родових волинських князів. Першим осквернив церкву Батий, хоч вона і уціліла. Далі пронеслися лихі ординські наскоки. 1491 року бусурмани спалили храм, але через 3 роки чорторийські його відновили. Володимирська єпархія стала не менш багатою, ніж Луцька. Їй належать замочок і кілька дворів у Володимирі, монастир у Зимньому, 11 рибних ставів, острів Волослав і монастир на Лузі, водяні млини біля міста, 3 містечка і 27 сіл у Володимирському та Луцькому повітах. Отоді і почалася запекла боротьба за єпископію, яка довела церковні володіння до крайнього виснаження. Після нападу Феодосія храм протягом кількох десятиліть лежав у руїнах, доки в 1588 році князь Острозький не відбудував його. Прихожан зібралося багато. Прочули, мабуть, що службу вестиме майбутній владика. Храм розбитий колонами на 3 нефи, і те робило його затишнішим. Тарануха й Ростопча стали у лівий притвор бокового нефа, коло бабинця, де збилися самі жінки. Бабусі дозволяли онучатам припалювати свічки, ставити їх у бронзові канделябри. Деякі жінки склали під колонами свої клумачки, видно, поприходили здалеку.
в натовпі зрідка кучмилися нестрижені чоловічі голови. Ростопча до церкви майже ніколи не заходив, тому зацікавлено розглядав престол посеред храму, вівтар з іконостасом та церковними вратами, за якими зникли священик і дячок. Іконостас переливався позолотою ікон, золотим розписом виступів та бокових жертовників. У центрі, під Христом, що увінчував іконостас, виділялася ікона Божої Матері. Між колоною та стіною, де стояли козаки, дихалося вільніше. Вгорі за їхніми спинами проблискувало віконце, через нього змигували останні промені призахідного сонця, переломлені позолотою іконостаса. Бабусі хрестилися біля князівських усипальниць, літній похмурий прихожанин думав щось своє, діти потай від старших знаходили якісь свої розваги. Та ось відкрилися царські врата. Священик і дяк, облачені один в дорогі золототканні ризи, а другий в довгий з широкими рукавами парчевий стихар, розшитий срібними хрестами, взяли кадило та велетенську свічу і з усіх боків заходилися охрещувати престол та вівтар. Затягнув своє узвичайне церковний хор. Останній сонячний промінь зломився на правому ріжку позолоченого хреста над іконостасом і зник. За вікном темніло. Священик вимахував кадилом, діловито обходячи прихожан. Пахло воском і ладаном. У церкві ніхто із владик так і не появився. Коли священик і дяк рушили через північні двері до Літії, Ростопча теж почав заткувати до виходу. На дворі стояв глухий зимовий вечір, незвично темний після церковного блиску. Темрява та засліпила Таранусі очі. На мить за спиною почув він якийсь шум. Потім удар в ліве плече. «До дябла!» – простогнав за спиною чийсь голос. Тарануха крутнув різко, ще встиг побачити вивернуту Ростопчею руку літнього прихожанина. У ньому одразу впізнав одного із слуг Іпатія Потія. На кам'яну плиту паперті дзвінко упав ніж. Карпо відкинув його чоботом у снігову кучугуру. «А кожух зашиємо!» Успенський храм, що був 400 літ опорою православ'я, переходив до рук нового господаря. До Жидичинського монастиря Тарануха прибув пізнього вечора. Карпові їхати не дозволив. Передаючи коня Стахові, запитав: «Князь ще не заспокоївся?» Стаха уже кілька разів допитували, цікавляться, хто такі нападники та куди вони зникли. «А той, що врятувався, носатий, когось пам'ятає?» «Хто його зна?» «Карпа він запам'ятав!» Отець Танас давно уже очікував Тарануху. «Уже й депутація Львівського братства із Москви повернулась, а тебе, отроче, все нема. Чи не задарма вони їздили, питаєш? Щедру милостиню привезли. Соболі, куниці, золото на царські врата та на покриття хреста, гроші для шпиталю. А хто ж нам дасть? Краків? Звичайно, Москва». І одразу перейшов на володимирські події. Він уже мав звідкись добру інформацію, може навіть більшу, ніж привіз Тарануха. Наш управитель Григорій, синовець Балабана, теж хотів їхати до Володимира, та вони щось не поділили із владикою Кирилом. Немає миру між ними і, мабуть, не буде. Хіба тоді знали, що Терлецький двічі робитиме замах на жидичинського управителя? Тарануха виклав, що бачили і чули у Володимирі, висловив свої припущення. «Розділяю думки твої, отроче, що Іпатій Потій не той, за кого себе видає. Кажеш ти мені не перший. Його порівнюють із владикою Кирилом. Владиці далеко до Потія. Коло першого півроку ходжу й нічого, а цей за кілька днів побачив, хто ми.
Князь Четвертинський вас шукає. Треба вам, отроки, зникнути хоч на деякий час. Ти вірно речеш, що Потій не владика Кирило. Відпусти нас, отче, до Косинського, попросив Тимко. Той подумав і благословив. Йдіть, куди ваша совість велить. Шкода тільки, що так і не вихопили бланкети,